Півторамісячна норма опадів випала в області та Дніпрі за останню добу. Висота снігу місцями сягає 30 сантиметрів. Зі стихією всю ніч боролися дорожники. Майже 2000 кілометрів державних шляхів на ранок прочистили. Надзвичайники витягли із заметів 251 автомобіль. Це і автобуси, і швидкі, і машини поліції. Залучали навіть військову техніку. Найбільш ускладнений рух був навколо міста Дніпро, це по південному обходу, там і зараз ми маємо ускладнення, проте автомобілів у заметах відсутні. Обрабатується гололедними матеріалами дорожнє покриття, очищається від снігу. Звісно, є і переміти, є і сніг, але техніка працює, і ми нігде ні движення не закривали.